Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». На жаль, війна в Україні, яку розпочали російські шовіністи, триває. ЗСУ стійко та героїчно борються проти окупанта. Тилові міста допомагають армії, чим можуть. Також велику допомогу надають всі цивілізовані країни, які засуджують російську агресію. Нещодавно заклади охорони здоров'я Прикарпаття отримали гуманітарний вантаж із Сполучених Штатів Америки. Це дороговартісні ліки на суму майже 8 мільйонів гривень, які отримають 6 медичних закладів області. Сьогодні є така можливість передати відповідні медикаменти, і це тішить, що є можливість за допомогою партнерів, донорів допомагати нашим громадам, нашим медичним закладам, тому що мета одна – максимально область повинна мати резерви для того, щоб лікувати людей, допомагати всім, хто потребує нашої допомоги. Пан Євген Півоваров, він хотів особисто звернутися по відеозв'язку в прямому ефірі, але, на жаль, Харків, Харківщина і Харків, всі знаєте, що зараз перебувають практично під постійними обстрілами. Наша область взагалі з Харківщиною працює дуже багато. Підписали меморандум про донорство з американським партнером Direct Relief, які надають Україні гуманітарні вантажі. І це такий пілотний проект, який надав ця американська компанія надала гуманітарний вантаж і розподілили між декількома областями України, в яку входить і Івано-Франківська область. Лікувальні заклади отримують медикаменти орієнтовно на вартість майже 8 мільйонів гривень. Це нас отримують 6 лікувальних закладів, як третинного рівня, так і вторинного рівня. Туди найбільше надають медичну допомогу в наших лікувальних закладах, а також в лікувальних закладах, які знаходяться за межами міста нашого. Відповідно, тут передбачені такі медикаменти, як і знеболюючі, і жарознижуючі, і антибіотики, а також препарати для ендокринологічного профілю. Моє звернення стосується саме щирої подяки за ту неймовірну підтримку і допомогу, яку Франківщина надає Харкову. Ми вдячні вам за прихисток десятків тисяч харків'ян, яким ви надали свої домівки, сповнені затишком і вашою гостинністю. За сотні тонн гуманітарних вантажів, які ви збираєте і передаєте кожного дня. Саме надана вам гуманітарна допомога рятує життя та дарує надію тисячам людей, які знаходяться на лінії фронту під постійними обстрілами. Тепер надзвичайно важлива психологічна допомога всім постраждалим від війни. В нашій області психологічні консультації стануть системними та діятимуть на постійній основі, каже голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. Також завдяки Американському фонду в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника реалізовуватимуть міжнародний проєкт з підготовки фахівців психологічної реабілітації, які працюватимуть з постраждалими від рашистського терору. Я об'їздила практично всі громади. І коли спілкуюся з людьми, найбільше виникло таких проблемних питань. Люди потребують такої психологічної допомоги і підтримки. До мене підходили люди, які втратили своїх рідних, де вони бачили, як на їхніх очах помирали їхні родичі, близькі люди. І їм важко самим пройти це все горе. Тому сьогодні я якраз, ідучи до вас на зустріч, я проводила нараду з керівником апарату, і ми формуємо такі мобільні бригади, які вже з наступного тижня будуть виїжджати в громади. Одна складова – це і надання психологічної допомоги, і ми будемо думати, як далі цю сферу розвивати, тому що це не одноразовий приїзд і спілкування з людиною, це більш довготривалі такі консультації. З одним з американських фондів, який виявив бажання готувати спеціалістів, психологів, підготувати по тих програмах, які відновлюють людину, психологічний стан людини, яка була на війні, як перебувала на війні, або це жінки, матері, діти. Тобто декілька напрямків там. Ми спілкувалися десь 2 місяці тому тут, в стінах ОДА, після того шукали, де це можна краще запровадити. Обраний один з навчальних закладів наших, відомий, це Прикарпатський національний університет. І зараз вони вже спілкуються, тобто звели вже
всі разом спілкуються, готуються викладачі, англомовні викладачі, спеціалісти, які там викладають, фахівці. По тих програмах, які вже розроблені американськими колегами, декілька напрямів. Після того, як вони пройдуть це стажування, ну воно так само проходить онлайн, звичайно, от, будуть в них ті всі навички у програмах, які запроваджуються цим фондом, тоді вже на базі Прикарпатського університету відкриє двері ще один проєкт для допомоги цим особам постраждалим. Майже всі міжнародні проєкти, які діяли до війни, призупинили втілення основних заходів із зрозумілих причин. Хоча деякі з них змогли все-таки завершитися. В Українському науково-дослідному інституті гірського лісівництва підсумували основні результати міжнародного транскордонного проєкту під назвою РЕСФОР, який втілювали разом з Сучавським університетом та філією Асоціації Всесвітнього фонду дикої природи в Марамуреші, Румунія. В рамках проєкту тривало дослідження ролі мертвої деревини для стійких лісів у румунсько-українському прикордонному регіоні. Основним результатом цього проєкту став саме посібник, роль мертвої деревини та інноваційні рішення для невиснажливого лісового господарства. В цьому посібнику вказано, скільки ж мертвої деревини потрібно залишати в лісах, для чого вона потрібна, також які вигоди може отримати громада від залишення достатньої кількості мертвої деревини. І основною метою, що мертву деревину потрібно залишати для підвищення природності та стійкості лісу, для збільшення біорізноманіття в лісах. Тобто цей посібник дійсно показує, що мертва деревина – надзвичайно важливий компонент лісової екосистеми. Що ж таке мертва деревина та яку велику корисну роль вона виконує для збереження біорізноманіття, а отже і для збереження лісів? Мертва деревина – це все те, що всі дерева, які вже відмерли, які, в яких немає процесів життєдіяльності. Тобто це сухі, опалі, гілки, стоячі сухі дерева, лежачі дерева повністю. Мертва деревина важлива тим, що в ній живе дуже багато організмів, які ми не можемо побачити відразу. Тобто, якщо ми піднімемо кору, ми побачимо, що там є багато личинок, багато мурах, комах і тому подібних тварин. В посібнику вказано межі, в яких випадках і скільки мертвої деревини залишати, якої мертвої деревини залишати, і лісокористувач на свій розсуд вже її залишає. Ну, не на свій розсуд, він її залишає, бажано, щоб він її залишав, але в тих межах, які ми вказали в посібнику. Тобто це таки залишати потрібно острівці, я зрозуміла, не всю мертву деревину. Ні, не всю мертву деревину, то є окремо межі написані для лежачої мертвої деревини, для стоячої мертвої деревини. Також описано про залишення острівців біорізноманіття, острівці старіння так звані. Звичайно, як і кожен міжнародний проект, РЕСФОР дав імпульс до подальшої міжнародної співпраці в рамках транскордонних програм. На початку червня, коли був фінальний захід на цього проєкту поточного, говорилося про можливі майбутні співпраці. І насправді ще до війни в нас з Сучавським університетом було дуже багато планів, що ми будемо робити цього літа. Трошки внеслись корективи, але ми зараз потихеньку відновлюємо роботу і будемо пробувати співпрацювати, робити нові дослідження, написати статті. Тепер Український науково-дослідний інститут гірського лісівництва активно допомагає ЗСУ та вимушеним переселенцям. З перших днів війни наші співробітники ходять, як готувати обід, плетіння сіток. Тобто все те, чим займалась кожна людина, яка хоче пришвидшити нашу перемогу. Також за кошти інституту, за кошти працівників інституту, за донати ми придбали тепловізор, бронежилети, плетоноски, я не пам'ятаю весь перелік. Тобто досить багато речей. Так само перераховували дводенні, одноденні заробітки на потреби Збройних сил України. Їздили до Польщі, перевозили просто амуніцію, бо так як хлопці не можуть виїжджати, а не завжди можна було потрапити в буферну зону на кордоні, то дівчата їздили туди і забирали цю всю військову амуніцію.
Також багато працівників надали житло для внутрішньопереміщених осіб. Наскільки мені відомо, то зараз близько до 10 людей до сих пір живуть в наших співробітників в сім'ях або на їхніх інших квартирах. У нас двоє мобілізованих і двоє записалися добровольцями в територіальну оборону. І про значущу подію для нашого шляху до Європи, яка відбулася нещодавно і дає нам ще більше надії та шансів на вступ України до Євросоюзу. Мовиться про надання нашій державі статусу кандидата на членство в ЄС, про першочергові та невідкладні завдання, які повинна Україна виконати, набувши цей статус, в наступному коментарі. Червень 2022 року можна вважати європейським для України з багатьох точок зору. Там відбулося кілька важливих подій, які окреслили перспективи України в Європейському Союзі. Перший з них – це, без сумніву, візит лідерів Німеччини, Франції, Італії, а разом з тим і Румунії до України. Треба сказати, що якщо до цього візиту і до наступного рішення Європейської комісії, яке було озвучено президенткою фон дер Ляєн, я мав якісь сумніви, що чи дадуть Україні кандидатство, то після візиту, після виступів, які його супроводжували лідерів західноєвропейських країн, в мене сумнівів вже не було. Стосовно критеріїв, які були запропоновані, напевно, люди, які певним чином, цікавляться європейською проблематикою, розуміли, що по-іншому воно не буде, тому що станом на даний час Україна не до кінця відповідає критеріям, які в даний час, власне, висуваються до кандидатів на вступ. Тобто ми розуміємо, що окремі кандидати зуміли вступити, стати кандидатами, не виконуючи такого високого рівня вимог, як зараз висувається до України. І цей процес досконалюється, тобто чим далі йде європейський проект, тим більше вимог до нових кандидатів. І до України є досить багато різнопланових вимог. Звичайно, Україна після набуття асоційованого членства пішла далеко вперед і багато з них виконала. Але за будь-яких обставин ми розуміємо, що і європейські інституції, і суспільний такий запит з боку громадян України вимагає від влади багатьох якихось кроків, які потрібно було зробити. Ну і більшість з них, такі найбільш значущі, були озвучені в рамках виступу президентки фон дер Ляєн в якості цих 7 вимог, які були. Мені здається, що це природньо, і виконання цих вимог буде корисним, в першу чергу, для українців, навіть для пересічних українців, тому що там вимоги стосуються реформування судової системи, що давно назріло і є проблемним моментом для українських пересічних громадян. Там були вимоги стосовно запровадження змін у силовому блоці, що стосується врегулювання якихось моментів, пов'язаних з ЗМІ, тому що ми розуміємо досить часто, в залежності від власності, приналежності засобів масової інформації до тих чи інших впливових політиків, скажімо так, чи, називаємо їх олігархами, вони в певний спосіб під певним кутом зору висвітлюють потрібні їм процеси. З іншого боку, закон про деолігархізацію, ми розуміємо, що ще ми не маємо відповіді з боку Венеційської комісії, як вона бачить той закон, який був запропонований. Я думаю, що там буде досить багато змін запропоновано, і Україна повинна дослухатися до них. Так само і інші моменти, пов'язані з Вищою радою правосуддя, з Вищою комісією, кваліфікаційною комісією суддів України. Це те, що давно назріло, це те, що доволі складно імплементувати без якихось перспектив, тому що це складний крок, складна реформа, для якої потрібно приймати рішення, які не всім сподобаються. А такі рішення легше приймати, коли ми розуміємо, для чого ми це робимо. Отут ми бачимо, для чого ми робимо. Ми це робимо для того, щоб стати повноцінними кандидатами на вступ у Європейський Союз і почати переговори для того, щоб набути повноцінне членство в цій організації. Процес імплементації змін до законів непростий і довготривалий. Дуже важлива і роль суспільства, яке не може залишатися байдужим до виконання всіх вимог задля просування реформ в Україні, які успішно приведуть нашу державу до членства в Євросоюзі. Адже за це ми платимо найвищу ціну.
вже ухвалене законодавство мусить пройти процедуру перевірки Венеційською комісією, і на основі цієї перевірки Україна ще повинна якимось чином внести зміни, і після того можна говорити про якусь імплементацію. Тобто попередні результати будуть в кінці цього року, але цей процес може затягнутися суттєво на довший час, і це буде залежати не тільки від України. І треба бути готовим до того, що потрібно буде це виконувати, не дивлячись на жодні обставини, виконувати повною мірою, щоб пізніше претендувати на початок переговорів, який знову ж таки розпочинає черговий етап і дуже непростий і дуже тривалий. Якщо буде така динаміка відносин, яка є зараз між Києвом і Брюсселем, зберігатися, нам в кінці року повідомлять, що от ми досягнули певних успіхів, це буде, мало би виглядати все позитивно, а з іншого боку буде чітко вказано, над чим ще потрібно працювати. Дедлайну до виконання всіх вимог немає. Ми зацікавлені в тому, щоб цей дедлайн наступив якомога швидше. Це буде корисно і для української держави, і для українського суспільства в цілому. І я думаю, що не може активна фаза військових дій тривати безкінечно. Тобто на якомусь етапі мусить перейти в якусь більш спокійну фазу, і тоді запит суспільства на ці вимоги з боку ЄС будуть актуалізовані і більше на порядку денному. Хоча я думаю, що окремі структури, окремі громадські організації моніторять виконання цих речей і зараз, і вони будуть вказувати. А з іншого боку, потрібно брати до уваги, що ми не єдиний такий претендент. Поряд з нами ще є Молдова, яка мала суттєво більше вимог. І якщо вона просунеться швидше, ніж Україна, тоді буде виникати питання до представників як законодавчої, так і виконавчої влади. Чому вони можуть, а ми не можемо, тим більше, коли в них було більше якихось зауважень до Молдови, було більше зауважень, ніж до України. З вами була програма «Шлях до Європи». Швидшої нам перемоги над російським агресором, швидшого нам миру та віри в обов'язковий успіх України на шляху до утвердження європейського рівня життя. Слава Україні! Героям слава!